242-га доба нашого протистояння Росії. ЗСУ має успіхи на Херсонщині, однак ворог продовжує тероризувати із повітря. З вами ми, Україна, Марина Кухар та Ігор Попков. Починаємо. Почнемо із останніх новин із фронту. Генштаб повідомляє, що противник веде наступальні дії на Донеччині. Наші військові відбили атаки окупантів у районах Бахмута, Кліщіївки, Новомихайлівки, Мар'їнки, Невельського, Первомайська та Авдіївки. На Волинському та Поліському напрямках ситуація без суттєвих змін, але там зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів із території Білорусі, зокрема, із задіянням іранських ударних безпілотників. За сьогодні попередньо підрозділи протиповітряної оборони збили 12 шахідів. Українська авіація протягом доби завдала 6 влучних ударів по місцям скупчення російського озброєння та військової техніки. А наші ракетні війська та артилерія уразили ворожий пункт управління, склад боєприпасів, зенітний ракетний комплекс та 5 районів, де окупанти зосередили живу силу. Як зазначає Генштаб ЗСУ, російське військове командування має проблеми з матеріальним забезпеченням мобілізованих. Так, на Херсонському напрямку новоприбулі вирізняються поганим екіпіруванням, у більшості немає навіть військового взуття. Відомо, що мобілізований особовий склад російських окупаційних військ відправляється на війну з огляду оперативної обстановки. Командування не зважає на рівень їх підготовленості. Таким чином, російське військове керівництво намагається утримати лінію фронту. Через слабку організацію взаємодії є непоодинокі випадки так званого дружнього вогню між підрозділами противника. Ще 2 населені пункти у Береславському районі Херсонщини звільнили наші збройні сили, повідомив радник голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Хлань. За його даними, окупанти залишають і сам Береслав, тікають через усі переправи. З міста вивезли колаборантську адміністрацію, з лікарень везуть поранених. Окрім техніки та зброї, намагаються переправити через Дніпро награбоване майно. Йдеться про цінне обладнання державних та приватних підприємств. Хлань впевнений, що у районі Береслава ЗСУ беруть окупантів у кільце. Раніше про те, що російські військові продовжують залишати і сам Херсон, повідомляв Генштаб ЗСУ. Контрнаступ на Луганщині сповільнився через дощі, заявляє очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Каже, техніка в'язне в болоті, але наші збройні сили все одно просуваються уперед. Окупанти, скоріш за все, готуються покидати позиції. Оборонні споруди будують аж у Білгородській області РФ. Гайдай наголошує, ні постійні обстріли українських позицій, ні десятки тисяч мобілізованих росіян ситуацію не врятують. Плани росіян повністю провалилися. Тому незабаром будуть гарні новини від Генштабу. 5 поранених і 3 з них у лікарні. Такі наслідки нічної атаки Миколаєва російською армією, повідомляє місцева влада. Ворожі ракети С-300 потрощили 2 багатоповерхівки. Окрім теплотраси, дитячого майданчика та десятка цивільних авто, окупанти розбили склад одного із місцевих підприємств. Схоже, що старі холодильні камери видалися росіянам вартою уваги ціллю. Погляньте на наслідки. Слова тут зайві. Пекельної ночі видалася і на Кіровоградщині. У селищі Онуфріївка уламки збитої російської ракети пошкодили майже 500 будинків, адміністрацію та школу. На щастя, обійшлося без жертв. Наслідки вибуху досі усувають і рятувальники, і комунальники. Селищна рада рахує збитки, заявляють, що кошти на відновлення потрощеної інфраструктури виділять якнайшвидше. І не лише ракетами росіяни тероризували українців минулої ночі. За даними командування повітряних сил ЗСУ, з території Криму окупанти запустили 35 дронів камікадзе, і майже половину з них знищило наше ППО.
Вибухи лунали і в тимчасово окупованому Енергодарі спалахнув готель «Аліса», який, за словами мера Дмитра Орлова, облюбували окупанти. Вони заселилися там кілька місяців тому і тероризували місцеве населення. Що саме спричинило вибух, наразі невідомо. Та, судячи з опублікованих в мережі фото, готель добряче пошкоджений. Там місцеві мешканці досить часто бачили окупантів, які там оселилися, скажімо так. Ну і звичайно, що вони не поселяються без зброї, без боєприпасів. Тому що стало саме причиною, інформації немає, але відомо точно тільки те, що серед цивільного населення постраждалих на сьогоднішній день немає. Ну, облік постраждалих серед окупантів не ведеться, і вони зазвичай не кладуть в лікарню своїх військових саме в Енергодарі, тобто вони їх переміщають або до Мелітополя, або до Автономної Республіки Крим. Резонансний арешт у пособництві державі-агресору Росії підозрюють президента «Мотор Січі» В'ячеслава Богуслаєва і начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства. Обох затримала Служба безпеки України. Уночі Богуслаєва під конвоєм привезли із Запоріжжя до Києва. На підприємстві провели обшуки за матеріалами слідства. «Мотор Січ» нібито постачала українські двигуни для російської штурмової авіації, зокрема до вертольотів «Мі Сапсан», «К-52», «Алігатор» та «Мі-28Н» «Нічний мисливець». Саме такі вертольоти росіяни масово застосовували для повномасштабного вторгнення в Україну. Слідство має інформацію, що керівництво заводу діяло у змові із наближеними до Кремля представниками російської корпорації «Ростех». Саме «Ростех» є одним із головних виробників озброєнь для армії країни-агресора. У російському Іркутську знову впав військовий літак і знову на житловий будинок, але в приватному секторі. Обидва пілоти загинули, будинок загорівся. Кажуть, з місцевих жителів ніхто не постраждав. Винищувач Су-30 виконував тренувальний політ, і хоча минуло вже багато годин з моменту катастрофи, про причини російські посадовці не повідомляють. Це не перша авіакатастрофа в Росії. На початку тижня інший військовий літак Су-34 впав на багатоповерхівку в Єйську. У Міністерстві оборони Росії повідомили про загоряння одного з двигунів. Загинули 15 людей, пілоти катапультувалися. Поганий ремонт або недосвідчені пілоти – такі ймовірні причини падіння літака в Іркутську назвав Роман Світан, військовий льотчик-інструктор в ефірі телеканалу «Ми Україна». Він припустив, Су-30 виконував свій перший політ після ремонту, а якісно ремонтувати судна через активні бойові дії в Україні в Росії вже не встигають. Окрім того, припускає Світан, російська армія уже відчуває брак професійних пілотів. Тим не менше, видна усталость авіаційної техніки російської. Звісно, ремонтні бригади виконують її на тому рівні, на якому можна було б виконати, не можуть із-за дуже дефіциту часу. Це показує небольші льотні навики, тобто небольшое профессиональное свое участие в этом, потому, скорее всего, у них проблема и с летчиками. Брудної бомби від України очікує РФ. Про це телефоном Сергій Шойгу говорив із міністрами оборони трьох країн – Франції, Туреччини та Великобританії. Усі розмови зводилися до того, що РФ стурбована можливістю провокацій від України. Тамтешня Міноборони звинувачує нас у тому, що можемо застосувати радіологічну зброю, ту саму брудну бомбу. Такими заявами Росія може готувати ґрунт, щоб прикрити власну майбутню провокацію, як робила вже не раз, так вважає президент Української асоціації зовнішньої політики Володимир Хандугій, про що він і заявив у ефірі телеканалу «Ми Україна». Перше, це спроба, скажімо так, налякати. Росія намагається зробити якусь провокативну дію, але звинуватити в цьому Україну, це вже в деякий час ми є свідками такої позиції. Я думаю, що Захід, зокрема Сполучені Штати Америки, в першу чергу, вони не купуються на такі заяви російських там представників.
Ріші Сунак, головний конкурент Бориса Джонсона, офіційно оголосив про участь у виборах на посаду прем'єр-міністра Великої Британії. Про це екс-міністр фінансів написав у соцмережах. Напередодні політики мали розмову, однак ні про що не домовились. Борис Джонсон офіційно поки не оголосив про наміри боротися за посаду очільника уряду. Крім Ріші Сунака, про свої наміри оголосила і екс-міністр оборони Пенні Мордонт. Щоб взяти участь у виборах прем'єр-міністра Великої Британії, кандидата до понеділка мають підтримати щонайменше 101 партійців консерваторів. Таку публічну підтримку, за даними BBC, має поки лише Ріші Сунак. Ім'я нового прем'єр-міністра у консервативній партії мають оголосити до кінця місяця. Назад до ЄС. Тисячі людей в Лондоні вимагали скасувати Брекзіт. Протестувальники з'їхалися з усієї країни і зібралися з європейськими прапорами на парламентській площі. Угоду про вихід Великої Британії з Європейського Союзу підписав Борис Джонсон на посаді прем'єр-міністра у січні 2020 року. Рекорд Гіннеса заради ЗСУ у Дніпрі. Спортсмен-екстремал Дмитро Грунський на шиї протягнув вагон метро на добрий десяток метрів. І цим 33-річний стронгмен встановив не тільки національний рекорд, а й увійшов у книгу рекордів Гіннеса. Оперезавши сталевим тросом шию, хлопець зрушив з місця вагон вагою 32,5 тонни. Сьогоднішні 11 метрів удвічі більші за попередній рекорд. Раніше, аби збирати кошти для Збройних сил, наш силач гнув руками цвяхи у сердечка, а за донат у 5 тисяч гривень розламав власноруч каску окупанта. Новий рекорд Дмитро теж присвятив боротьбі з агресором. Усі зібрані гроші відправив на потреби армії. Слава Україні! Цей рекорд ми присвячуємо, як і в Гіннес я писав, нашій боротьбі з окупантами, нашій перемозі. Та мотивуємо всіх людей, всіх, хто нас побачить, донатити на ЗСУ, передавати частинку своїх грошей, а разом з ними свого тепла нашим військовим. Ядерний шантаж України та всього світу. Чи ризикне Росія перейти до діла? Про це далі. Віра Свердлик. Ну і ефір продовжить Олена Цинтила та Микита Міхальов. До зустрічі. Росія – країна-терористка. Погрози второї армії міра, мовляв, можемо повторити, виявилися мильною бульбашкою, яка взірвалася і просто викликала усмішку світу. Щоправда, якщо рвоне на ядерних об'єктах, біля яких грається держава мавп з гранатами, буде не до сміху. Йтиметься про катастрофу планетарного масштабу. 24 лютого 2022 року – у перший же день повномасштабної війни Росії проти України. Окупанти вриваються на Чорнобильську атомну електростанцію. Я представився, що я начальник зміни такої-то, представляю тут государство України. І хто ви, на якому основанні ви тут знаходитесь? Да, він представився, я генерал російської армії. Назвал фамилию Бураков. Состояние такое было неопределенности, то есть мы не могли поверить, ну как бы, что вообще происходит. Мы предполагали и знали по законодательству, что это будет акт ядерного терроризма. Того лютого дня у заручниках ядерних терористів опинилися понад 300 співробітників станції. В умовах цілодобового нагляду озброєних людей вони просто виконували свою звичайну роботу, а насправді рятували світ. Найкритичніша ситуація склалася на початку березня. ЧАЕС знеструмлено, на станції вмикають аварійні дизель-генератори. Якщо не відновити електропостачання, зупиниться охолодження сховища відпрацьованого ядерного топлива, температура басейнів зросте, відбудеться випаровування радіоактивних речовин, хмару, а як наслідок і радіоактивний дощ, вітер може віднести до будь-якої країни. За крок до катастрофи терористи повідомляють
залишають об'єкт. А це вже відео з Миколаївщини. Там 19 вересня всього за 300 метрів від реактора Південноукраїнської АЕС прилітає російська ракета. Під регулярними обстрілами вже понад 7 місяців перебуває і найбільша у Європі Запорізька атомна електростанція. Експерти попереджають, наслідки суттєвого пошкодження її реактора та оголення ядерного палива будуть навіть більші за Чорнобиль 86-го року, адже станція стоїть на березі Каховського водосховища, далі по Дніпру – Чорне море, а далі – води Середземного. Кваліфікований персонал у заручниках російських терористів, хто зараз забезпечує функціонування системи АЕС, невідомо. МАГАТЕ, а це Міжнародне агентство з атомної енергії, закликає Росію негайно припинити вогонь, а світ – закрити небо над Україною. Let me be clear. Дозвольте бути прямим. Обстріли в районі Запорізької АЕС мають бути припинені. Це єдиний спосіб гарантувати, що ми не зіткнемося з ядерною аварією. Зона ядерної безпеки має бути погоджена негайно. Часу на зволікання немає. Окрім обстрілів, реакторам Запорізької АЕС загрожує зневоднення її ставків охолоджувачів. Це може статися через підрив Каховської ГЕС. Нагадаю, вона захоплена від першого дня повномасштабного вторгнення окупантів. На сьогодні замінована дистанційно керованими системами вибуху. Ядерний шантаж, ядерні погрози та показова демонстрація Росії нібито готовності будь-якої миті завдати ядерного удару по територію України – це чергова стадія тероризму. Але що важливо, ще і інформаційного. Про це зазначають у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Мета – залякати нас і світ, схилити до поступок і перемовин з Кремлем. Але ми стоїмо і переможемо.